Вітаємо всіх присутніх! Сьогодні ви потрапили на огляд спеціально для творчої аудиторії, для музикантів, блогерів, стрімерів, підкастерів тощо. А все тому, що компанія FiFine випустила лінійку професійних мікрофонів, і сьогодні ми будемо тестити 3 із них. Буде цікаво! Тож давайте розберемось, хто такий FiFine. Це бренд аудіотехнологій, який був створений у 2009 році і вже більше 10 років виготовляє мікрофони, які користуються попитом у всьому світі. Вони є актуальними на ринках Штатів, Великобританії, Мексики, України, Японії тощо. Корпоративний кодекс FiFine вимагає кращого, тому вони постійно вдосконалюють свою продукцію, щоб бути лідером в стандартах якості. Давайте сьогодні перевіримо їх продукцію на ділі. Що ми сьогодні маємо? 2 динамічних мікрофони FiFine Tank 1 і Tank 3, конденсаторний мікрофон FiFine Profile 3 і аудіоінтерфейс FiFine Amply 3. Давайте спочатку розберемось, чим відрізняються динамічні мікрофони від конденсаторних. Якщо дуже коротко, то конденсаторні мікрофони більш чутливі за динамічні. Вони вловлюють тонші акустичні деталі, особливо високочастотні та короткі звуки, що робить їх ідеальними для студійного звукозапису. Тому ті, хто хоче собі взяти мікрофон, щоб писати вокал, вам однозначно варто звертати увагу саме на них. Варто зазначити, що для роботи конденсаторних мікрофонів потрібне зовнішнє живлення, так зване фантомне живлення. Що стосується динамічних мікрофонів, ці мікрофони відомі своєю міцністю і довговічністю, і часто є вибором для сценічних мікрофонів, оскільки вони можуть впоратися з гучними звуками, коливаннями динаміки і змінами вологості, при цьому ефективно фіксуючи звук. Але в цей же момент вони можуть бути менш чіткими, ніж запис конденсатора. Також динамічні мікрофони більш дешеві за конденсаторні, так як вони простіші за конструкцією. FiFine Tank 1 – це мікрофон, який працює тільки через XLR, тому для його підключення вам потрібна буде звукова карта. Tank 3, в свою чергу, можна підключити двома способами, як через XLR, так і через USB. І потрібно зауважити, що якщо ви підключаєте мікрофон через XLR, то вам потрібна звукова карта. Якщо через USB, то тут є вбудована звукова карта, яка включається тільки при підключенні цього мікрофона через USB. Тому звертайте на це увагу. І конденсаторний мікрофон Profile 3, він повністю USB мікрофон. Тому ви можете його під'єднувати безпосередньо до ноутбука, і для нього звукова карта не потрібна. Давайте подивимось на них поближче. І почнемо з FiFine Tank 1. Він важкенький, масивний, надійний. Ну, він і є, в принципі, надійним, тому що коли ти його береш в руки, то розумієш, що якщо навіть ти його вдариш об щось, то йому нічого не станеться. Не робіть так. FiFine Tank 1 – це динамічний мікрофон з кардіоїдною полярною діаграмою спрямованості, розроблений для використання в студійному запису, виступах та інших аудіододатках. Він підійде для стріму, для геймінгу, для подкасту, для вокалу або озвучування тощо. Окрім цього всього, у нього є функція відсікання низьких частот, ось ця кнопочка, яка усуває небажаний низькочастотний шум. Тож, давайте послухаємо, як він звучить. А я хочу просто попросити, не коментуйте, будь ласка, мою гру на гітарі. Дякую. Дивляться в очі тобі знайомі, а їхні очі твоїм говорять. Далі у нас на черзі FiFine Tank 3. Він має гладкий чорний корпус і сіру сітку. Трохи менший за попередника, більш витончений. На студії для подкасту або блогу він впишеться чудово. При цьому він зберіг свою масивність і надійність. Окрім кнопки вимкнення звуку і гвинта для затягування кріплення, як із пластику, він весь виготовлений з металу.
Також він має підставку з кріпленням, що дозволяє зручно регулювати його положення під час запису. Підійде для стрімерів, геймерів, музикантів і блогерів. Fifine Tank 3 також має кардіоїдне направлення. Завдяки ньому він добре захоплює звук з фронтального напрямку, забезпечуючи чітке і виразне звучання вашого голосу або музики. Тоді як шуми з інших напрямків залишаються на задньому плані. В його конструкції використовується шумознижувальний силікон і вітрозахисний поролон. Цей мікрофон підтримує як XLR-підключення, так і USB. Давайте його послухаємо! Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи б не знати. Тягне за руку тебе в то місце, де думаєш краще, бо чей не мати. Зараз ми переходимо до USB-мікрофона, тому давайте я ще трохи додам про звукову карту, так як далі вона нам вже не знадобиться. Amplite 3 – це універсальний аудіоінтерфейс з USB – це підключенням, призначений для музикантів і подкастерів. Тут є два комбіновані XLR TRS входи і підтримка фантомного живлення. Також присутні стереовиходи для моніторингу та регулятори гучності для кожного каналу, щоб ви могли точно налаштувати параметри для роботи. Amplite 3 підтримує режим високого імпедансу для підключення електроінструментів без необхідності використання додаткових підсилювачів. Крім того, він оснащений виходом для підключення студійних моніторів, що дозволяє точно моніторити звук. Ну і останній мікрофон сьогодні на огляді – це Fifine Profile 3. Це конденсаторний мікрофон з кардіоїдним направленням, який забезпечує спрямоване збирання звуку з передньої сторони мікрофону, виключаючи при цьому звуки з інших напрямків. У нього металевий дизайн, він виглядає ще лаконічніше, ніж його попередники. Стильний, в студії буде виглядати добре. Fifine Profile 3 має кнопки регулювання гучності і моніторингу, що дозволяють швидко налаштовувати параметри звуку в реальному часі. Прямо в мікрофон ви можете підключити навушники і моніторити якість запису в процесі. Звук відбувається без затримок, точний, яскравий. Давайте послухаємо, як звучить цей мікрофон. Який мікрофон з цих обрати залежить тільки від вас і від ваших потреб і запитів. Вибір між динамічними і конденсаторними мікрофонами завжди має ґрунтуватись на основі вашої звукової ситуації. Якщо ви шукаєте максимально точного відтворення звуку, то конденсаторні мікрофони, які вловлюють більш ширший частотний діапазон, можуть бути очевидним вибором. Але підвищена чутливість може давати небажаний фоновий шум під час запису, особливо якщо ви перебуваєте не в студії. Динамічні мікрофони набагато міцніші. Вони підходять для запису в польових умовах, наприклад, на ходу або в подорожах. До того ж, вони більш поблажливі до якості звуку під час запису в жвавому середовищі. Мій висновок по цим мікрофонам, якщо б я обирала для себе, це Fifine Tank 3. І я взяла б його з тої причини, що мені подобаються динамічні мікрофони. Ну, це дуже суб'єктивно насправді, але мені більше подобається звук з динамічних мікрофонів. Звісно, для якісного студійного запису потрібен конденсаторний мікрофон з кришталевим пісочним звучанням, де чутно кожен вдих і видих. Тож орієнтуйтесь по своїм запитам. Причому в цьому випадку, якщо порівнювати між першим і третім, то третій мені подобається більше. По-перше, дизайн. Він не такий масивний. Це прям навіть важчий. От, а цей легший.
Також мені більше подобається його функціональність. Це можливість гібридного підключення. Не завжди є можливість возити з собою весь набір, аудіокарту, розкладатись. Ну і звук. Як на мене, він більш зосереджений, такий зібраний, більш яскравий. Ну, власне, ви чули все самі. Але я повторюсь, що це дуже суб'єктивна така історія, і там, де для мене танк третій буде хорошим вибором, а для іншої людини кращим вибором буде цей мікрофон або взагалі конденсаторний. Для того, щоб обрати свій мікрофон, вам потрібно багато дивитись, оглядів, в тому числі, читати, слухати і обов'язково визначитись із своїми потребами і запитом. По перевагам і недолікам. Ці мікрофони добре підійдуть для тих людей, хто займається стрімінгом та озвучкою. Якість звуку хороша, якщо ви шукаєте собі мікрофон на студію, то це робочий варіант. У виробника вони так і зазначені, тому я вважаю, що зі своєю задачею вони справляються невідмінно. Ну, а якщо ви придивляєтесь до конденсаторного мікрофона, то вам потрібно буде добре підготувати приміщення, тому що він ловить геть усе. Ну, наприклад, я добре чула в моніторі, коли я брала в руки гітару. Або коли я крутилася це на дивані. Звук доторку штанів об шкіряний диван. Ну, розумієте, про що я кажу? І я це все чула. Бонус! Якщо відео виявилось для вас ненаглядним, на нашому сайті ви можете скористатись можливістю тесту мікрофонів. Просто знаходите потрібний мікрофон в описі і слухаєте чистий студійний звук. Також є хороша опція – дистанційне прослуховування. Ви можете сплатити декілька товарів і отримати їх на тест додому, а потім повернути їх назад. Ну і звісно ж, у нас в магазинах ви завжди можете послухати і мікрофони, і навушники, тож приходьте до нас за найкращим звуком. Також в наших магазинах ви можете підібрати аксесуари для мікрофонів, такі як тримачі, кабелі. Ну, в даному випадку потрібен буде тримач, тому що вони вимагають фіксації. Як бачите, це може бути або тринога, або така стійка. Ну, тобто, виходячи з того, що саме вам потрібно. Я сподіваюся, що цей огляд був корисний для вас, а ми переходимо до оголошення результатів конкурсу, який ми робили в попередньому випуску. Нагадаю, ми розігрували фірмовий мерч від Technics, футболку серед усіх людей, хто залишить будь-який коментар від 7 слів під відео. Тож, переможцем стає... Ось цей коментар. Вітаємо переможця! Очікуйте, будь ласка, ми зв'яжемось із вами в коментарях, щоб уточнити деталі відправки вашого подарунку. А тим, хто на цей раз не отримав подарунок, я пропоную не засмучуватись, а прийняти участь у нашому наступному розіграші. Тим паче, що подарунком буде... Отакий чудовий коврик для комп'ютерної миші від Fifine. Ну, власне, ви сюди можете поставити не тільки її, а й клавіатуру, і мікрофони, і все, що у вас є. Чудовий аксесуар, тому приймайте участь. А умови будуть нескладними. Поділіться в коментарях під цим відео, якими мікрофонами ви коли-небудь користувались. Розкажіть про них історії. Можливо, у вас був найулюбленіший мікрофон. Можливо, був якийсь мікрофон, який вас здивував. Всі історії будуть приймати участь у розіграші. І не забудьте поставити вподобайку. Ну що ж, а на цьому все. З вами була компанія SoundMag. Мене звати Настя. І до нових зустрічей!